Після робочого візиту на Закарпаття президент України, їдучи до Києва, заїхав до Львова. Завітав до поранених міліціонерів, що лежать у лікарні швидкої допомоги. Капітана міліції Надію Андрухів він нагородив орденом княгині Ольги третього ступеня. А старшого лейтенанта міліції Романа Личака – медаллю за бездоганну роботу третього ступеня. Ситуацію ж з вибухами називає спробою дестабілізувати ситуацію в країні. Події в Мукачевому та терористичні атаки у Львові пов'язані між собою, запевняє Порошенко. Злочинці одразу ж після терористичних атак в Мукачево прийняли рішення розповсюдити ці атаки на всю Україну і зробити спробу залякати. Залякати міліцію, щоб кожен дільничий боявся виходити і йти до себе на місці служби. Залякати цивільних, залякати українців на Галичині і по всій Україні. Стан хворих ще важкий. Надію Андрухів уже вивели з медикаментозної коми. Зараз у неї є елементи свідомості, проте досі перебуває на апараті штучного дихання. Стан Романа Личака покращується. Стан його середньої важкості, проведено операційне втручання. Він доступний контакту. Стан жінки, також вона проведена операційне втручання. На даний момент її стан важкий, але стабільний. Петро Порошенко пообіцяв привезти консультантів з-за кордону, щоб врятувати життя дільничих. Наразі шукають нелюдів, які вчинили звірства. І в першу чергу я хотів би звернутися до всіх працівників правоохоронних органів. Це ваша справа честі. Знайти злочинців, які вбили і поранили правоохоронців і цивільних осіб в Мукачевому, які здійснили терористичну атаку проти пані Надії, капітана Андрухів, і пана Романа, лейтенанта, ваших співробітників. Злочинці не можуть вільно розгулювати зі зброєю по вулицях. Злочинці мають сидіти в в'язниці. За життя дільничих борються. Допомогти можете і ви, і не тільки молитвами. Львів'яни збирають кошти для молодих працівників міліції. Вікторія Хома, Іван Мазуренко, НТА Новини.